Кожний з нас був у ситуації, коли порушують його права. Іноді кривдники роблять це без злого наміру. Однак, на думку організаторів семінару, такі моменти необхідно розпізнавати, аналізувати, робити висновки та втручатися. Тренінг ЮНІСЕФ з правової грамотності розрахований на учнів старших класів. Головне – дати знання школярам, які зможуть потім замість викладачів навчати своїх однолітків. Права людини є індивідуальні, вони застосовуються індивідуально, є універсальними. І належить кожному з нас, незалежно від того, чи це маленьке немовля, чи заклятий злочинець. Виставка є інструмент, який допомагає донести розуміння прав людини до кожного. І принцип того, що старшокласники говорять своїм одноліткам, не якийсь зрослий умний дядя приїхав, а говорять такі ж самі, як вони, говорять тією мовою, яка зрозуміла, і є можливість донести поняття культури прав людини. Тренінг інтерактивний. До уваги учасників – виставка, аналіз історичних подій, витяги прецедентів з Європейського суду та особисті історії. Вчителі, які теж прийшли послухати, відзначають цікаву манеру подачі інформації – рівний рівному. Не вчителі вчать учнів, а діти будуть вчити учнів, давати їм інформацію. А вона краще сприймається з уст учнів. Для кожного школяра тренінг має своє значення. Багато хто згодний з тим, що правову грамотність людей потрібно підвищувати. Я вважаю, що ця тема розвиває моє осознання себе в обществі. Тобто після цього тренінгу я зможу знати свої права, в першу чергу, свої обов'язки і бути достойним членом держави, достойним чоловіком, щоб не нарушати ті ж самі права, а наоборот підтримувати їх і щоб зробити світ краще. Починай з себе. Інша учасниця, Злата, розповідає, неодноразово стикалася із порушенням своїх прав. На її думку, у таких ситуаціях треба мати сміливість звернутися по допомогу. А несерйозні конфлікти, на її думку, можна вирішити так. Просто сказати цим людям, представте, як буде вам в цій ситуації, якщо ви окажетесь на місці цих людей. Якщо це умні люди, вони самі поймуть, що це неправильно. А можна і самому проявити ініціативу і захистити такого людину від тих, хто на нього завершає таке дійство. Семінар передбачає практичну частину. Після лекції стенди, по яким навчали старшокласників, почнуть мандрувати навчальними закладами. А учасники тренінгу стануть гідами з прав людини у своїх школах. Аліна Елефтерова, Макс Бодріченко, новини 9 каналу.